Шановні мої, я дуже рада, що під цими пораненими стінами нашої головної пошти Чернігівської дирекції ми сьогодні зустрілися. Зустрілися на гарному заході, тому що перший поштовий конверт у війну, поштовий конверт, який народився з фрази Романа Грибова, захисника острова Зміїного. Сьогодні ми не можемо відправляти на Білорусь, на Росію листи, листівки, поштові відправлення. Але своїм знайомим за кордон, по Україні, з поштовою маркою і з фразою «Руський воєнний корабль, іди науй», ви можете це зробити. Чернігів і Херсон, саме найболючі точки України, вони не були зазначені в наказі, і ми не повинні були сьогодні гасити цю поштовим штемпелем ці конверти. Але хлопці зробили неймовірне. Слава Україні, героям слава і смерть ворогам. Робимо цю подію. Да. Так, хлопці, разом. Так, починаємо ось. Так. Давайте так. руку, ще. Так, давайте просто ходу, давайте. Давайте, 3, 4. На цьому конверті тільки підписував «Чорне море руському кораблю». Дякую вам, дякую.